ми стараємося створювати різноманітні інфоприводи, такі, щоб люди максимально поширювали їх і хотіли прийти відповідно на файне зимове містечко, приїхати і побачити щось неординарне, щось нове, щось таке, що не вкладається в класичні шаблони. І ми перед зимовим містечком ще у жовтні спланували, що з Олександра Сергійовича ми зробимо одного з зимових героїв. Спочатку думали на рахунок Діда Мороза, але потім, як він у нас трошки сепаратист, тому вирішили його не використовувати. Потім думали на рахунок Миколая, але знову ж таки могли бути різноманітні зауваження на рахунок походження самого актора в ролі Миколая. Тому ми вирішили взяти нейтрального героя, який також є зимовим персонажем, це Йолупук. Краще б був звичайний пам'ятник, бо так то смішно виглядає якось. Не знаю, може і прикраса, але виглядає не дуже, я б сказав. Моя думка, що краще б було його не одягати. Чому? Тому що, якщо вже поставили пам'ятник, цю людину, значить, за щось треба було б пошанувати, розказати дітям, наприклад, людям молодим, за що його пошанували і за що йому поставили пам'ятник. От, я не дуже схвалюю я просто взагалі не розумію мотивації. Ні, ну, трохи жорстко, якщо чесно. Навіщо таке робити? Не знаю. Цікаво, хто це зробив. Здається, що на час різдвяних свят це непогана ідея, чому б і ні. Тобто його ж, в принципі, не демонтують і нічого поганого з ним не станеться. Після різдвяних свят цей монтаж знімуть, тому я не бачу в цьому ніякої проблеми.